Я вітаю вас на позачерговому нашому засіданні. У нас сезон закінчився, але до нас надійшла така пропозиція, від якої ми просто не могли відмовитись. І сьогодні у нас в гостях Сергій Юрійович Страшнюк, доцент кафедри нової новітнішої історії Харківського університету імені Каразіна. І коли історики мені запропонували таку тему, яка стосується об'єднаної Європи, власне, про ті ідеї, з яких об'єднана Європа починалася, звісно, ми вирішили, що ця розмова настільки важлива, що ми не будемо її відкладати до вересня і зберемося зараз. Ну і тому, власне, я дуже дякую за те, що ви до нас прийшли, і запрошую вас до розмови, тому що анонсів ніяких не буде. Дякую. Дякую вам. Пані Петронове, шановні колеги, так звернутися до аудиторії, бачу в цій залі багато колишніх студентів і учасників факультету, які ми там прийшли не стільки цікавитися, скільки мене підтримати. Взагалі-то моя поява віртуального гайпарку в Харківському не зовсім є випадковою, адже останній місяць в Україні прийшов під знаком Європи. Я маю на увазі не лише конкурс Євробачення, що нещодавно відбувся в Києві, а й ратифікацію угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом, що відбувалося на карту. Правильно, в Ірландії останній країни, яка зрештою визначилася в цьому питанні. Ну і звісно, в даному контексті ми можемо не згадати і про надання громадянам України без візу, який мають працювати вже за кілька днів. Ну, крім того, у нас був ще і особистий мотив. Виступити сьогодні з такою лекцією, на екрані. Справа в тому, що команда викладачів кафедри нової новітньої історії Каразінського університету минулого року виграла грант фундації МОНЕ, який передбачає запровадження на історичному факультеті, взагалі університеті, трьох спеціальних курсів, присвячених історичній ідеї, її зародження, що це можна сказати, античності, і до Маастрихтського Союзу, це власне створення, до підписання Маастрихтського договору, до створення Європейського Союзу. Ну, це той період, яким власне я займаюся у плані реалізації цього проєкту. Ну і далі від Маастрихту до Березіду, до сучасності, що продовжують мої колеги, професор Білочка Гайдорович Станчев і доцент Ченчев Дмитро Володимирович, який присутній буде на сесії. Тому, власне, оскільки назва фундації, яка надала нам цей грант, ім'я мене виникла така потреба розповісти про цю людину, про яку, як мені здається, у нас, в нашій країні, не надто багато відомо. Назву лекції придумав Дмитро Володимирович, сірий кардинал, Жан-Мане, сірий кардинал, батько об'єднаної Європи. А тобто запропонував прочитати її мені. Коли я думав, що вона, то вона називалася, ну, можливо, досить давною, оскільки слова сірий кардинал мають таку негативну конотацію, а там мене взагалі було такою світлою, позитивною людиною. Можливо, краще було назвати її громадянин, перший громадянин чи батько об'єднаної Європи. Взагалі, то Європи було багато батьків,
якщо не заглиблюватись в історію, обмежитись 20-м століттям, то я передусім назвав би, безумовно, графа Кудакове Паланді, який в воєнний період очолював пан-європейський рух. Арістіда Бріана, це видатного політичного державного діяча за часів Третьої Французької Республіки, який кілька разів очолював уряд, справ, що першим з високопосадовців 1929 року запропонував європейський федералістський проєкт. Проте світова економічна криза та приход до влади у Німеччині нацистів його поховали цю ідею. Ну, не можу не оминути і монументальну постать Вінстона Черчилля, якого більше у нас пам'ятають як одного з лідерів англійської коаліції, одного з лідерів великої трійки періоду Другої світової війни, або через Купінську промову, котра начебто стала точкою відліку холодної війни між Заходом та Сходом. Ця точка зору присутня на шкільних підручниках, з чим я категорично не згоден. Ну, адже практично це Уінстон зафіксував лише реальний стан речей на початку 1946 року, коли виголошувалася ця промова. Ну і закликав, звісно, не до розв'язання війни проти Радянського Союзу, а до згуртування західного світу для збереження миру. Загроза, якому якраз насувалася від Сходу. Ну, менш відома інша його промова, трагедія Європи, виголошена 19 вересня того ж 1946 року у Сюрикському університеті, де він висловився за підтримку створення зразком США, Сполучених Штатів Європи, ну, розпочинаючи європейське будівництво зі зближення між давніми ворогами Франції та Німеччиною, як запорука загального благу та процвітання, але ця пропозиція не стосувалася самого Сполученого Королівства. Ну, серед славної плеяди повоєнних лідерів, які так чи інакше підтримували європейську ідею і працювали над її розвитком і втіленням, я б назвав і вівника Західно-Німецького християнського демократичного союзу, першого федерального канцлера Федеративної Республіки Німеччини Конрада Аденауера, Альчіда де Гасперрі, який очолював італійські уряди протягом 1945-1953 років, братів Ровера, Моніса Шуманів, відомих лідерів Народно-республіканської партії, коли обіймали посади прем'єр-міністрів, міністрів закордонних справ у різних урядових періодах для 4-ї республіки. Ну і на тлі цих гігантів постать Жана Моне була не надто помітною навіть для сучасників. Він завжди тримався у закінку. Але саме йому завдячуємо фундаментальними принципами, які ляжуть потім в основу європейської інтеграції другої половини ХХ століття. Хоча, здавалося, на початку його кар'єри ніщо не вказувало на те, що саме цій людині вдасться віднайти формулу європейської єдності, завдяки якій ось уже 77 років західні європейці не знають, що таке війна. Тоді як за попередні 77 років лише німці і французи воювали між собою тричі. Причому два останні конфлікти переросли в
вирвались, ужалились свої війни, що забрали десятки мільйонів людських життів. Отже, хто такий месія Мане? Народився він 9 листопада 1888 року на заході Франції, в регіоні Моретанія, в місті Коньяк, від назви, від якого походить назва відомого місто Монакою. Ну, з поповіку промисловість міста і департаменту Шаранта, до якого він зараз належить, значною мірою була орієнтована на виробництво елітних марок коньяку. Ну і цей бізнес жаль успадкував від своїх батьків, кинувши навіть заради нього навчання у середній школі. Чесно кажучи, для мене це було відкриття, що Жан Мане, сірий кардинал у Банку Об'єднаної Європи, не мав навіть закінчення середньої освіти. Проте, маючи чудову пам'ять, впродовж усього життя він постійно займався самоосвітою, ну, зокрема, досконало володівши англійською мовою. І не дивно, тому що на початку 20-го століття батько направив його второго представником своєї фірми до Лондону, де він довго той час і перебував. Ну, як я жартую зі студентами, коли людина займається таким бізнесом, то час від часу виникають різні креативні ідеї. Ну, хто знає, можливо, якось за правом Кенсі, що Жана Мане народився у Катодону Єдної Європи. Хоча, як казав мені Коріал Ченчик, насправді є і коньяк Марко Мане, і вона Парової мережі України, цього спілкування. Це жарт, звичайно, договорної справи свого життя він йшов досить довго і не прямими шляхами. Безумовно, значущим чинником формування особистості нашого героя стала Перша світова війна. Ну, в цей час він працював у штабі Антанти в Лондоні, де налагоджував господарчі зв'язки між союзниками, переважно між Великою Британією та Францією, ну а згодом і Сполученими Штатами Америки, які, як відомо, вступили в війну на боці Антанти в квітні 1917 року. Організаційні здібності молодого француза не залишилися непоміченими. Певний час він працював заступником генерального секретаря Ліги Націй, активно займаючись вирішенням проблем воєнної Європи, а їх було безліч після краху, після руху чотирьох імперій, російської, німецької, австро-угорської, османської. Проте, зневірившись в ефективності цієї от першої міжнародної безпекової організації 1923 року, повернувся до родинного бізнесу. Як успішний підприємець, котрий міг запропонувати конкурентоздатний товар на будь-який національний ринок, він був прихильником підприємства, вільного розвитку світової економіки, яка, однак, у цей час рухалась у протилежному напрямі. Скоро тоді взяли ідеї протекціонізму та економічної автаркії. Ну, власне, тому Мане став симпатизантом пан-європейського руху, вітаючи пропозицію Арістіда Бріана щодо створення Європейського федерального союзу. Цей проєкт представлений з трибуни Ліги Націй передбачав при збереженні національного суверенітету кожної країни не лише організацію системи колективної безпеки, таких пропозицій було багато, а й лібералізацію руху товарів
капіталів та людей. Однак, на жаль, в Європі тоді домінували підцентрові та націоналістичні тенденції. Безумовно, проект Бріана підтримали лише Болгарія та Югославія, ну а сам автор невдовзі в березні 1932 року помер. Ідея не отримала подальшого розвитку. Але справила велике враження на пана Моне, який запам'ятав деякі тези Бріанівського проекту. Спільний ринок, європейське співтовариство, спочатку економіка, потім політика. Хоча можу сказати, що більшу частину 30-х років він працював швидше не на європейську, а на трансатлантичну ідею. Як дипломат у французькому посольстві в Вашингтоні, де значно розширив коло своїх ділових знайомств серед політичного істеблішменту Америки, як серед республіканців, так і демократів. Ну а на початку Другої світової війни він вже очолює франко-британський економічний комітет. Ну і коли Франція була на межі поразки від нацистської Німеччини, саме Моне запропонував безпрецедентний план створення Союзу Франції та Великої Британії, який артикулював новий британський прем'єр Вінстон Черчилль. Йшлося про прийняття спільної федеральної конституції, створення єдиного парламенту і уряду, про єдине громадянство. Ну це взагалі таку жест такої доброї волі, жест підтримки Парижа з боку Сполученого Королівства. Але, на жаль, кабінет Поля Рейно не наважився позитивно відгукнутися на цю пропозицію. Ну, не знаю, можливо, сумніваючись у щирості Лондона, і пішов у відставку. Новим прем'єром став відставковий маршал Петен, що і підписав 22 червня 1940 року капітуляцію Франції, яка була частково окупована німцями, весь півність Парижа включено атлантичне узбережжя, ну а на території, яка не зазнала німецької окупації, утворювався маріонеточний режим на чолі маршалом Петеном, на який в літературі отримав назву, що в історії назву режим Віші. Ось після цих драматичних подій Моне переходить на британську державну службу, виконуючи, має ті самі функції, що під час Першої світової війни. Тобто, налагоджуючи союзницькі зв'язки між Великою Британією та Сполученими Штатами Америки. Водночас він сприяв встановленню контактів американців з вільною Францією генерала Шарля де Голля, попри те, що біля їм адміністрація Рузвельта встановила дипломатичні відносини з режимом Віші. Наприкінці лютого 1943 року президент Рузвельт відрядив Моне, як свою довірену особу, до Алжиру під приводом моніторингу проблеми постачання зброї місцевим французьким містам. Ну, а насправді він мав виконувати роль політичного радника американського ставленика генерала Жіро, якого Сполучені
штати намагалися посунути на першу волю повної Франції. Проте лідерство у французькому русі опору вибору все ж таки Шарль де Голь, що очолив французький національний комітет національного визволення, до якого як комісар з питань озброєння війшов Монет. Ну, йому так і не вдалося замирити Рузвельта і де Голля, адже останній ставив за мету відродити велич Франції, тобто забезпечити їх гідне місце у клубі великих держав після закінчення війни. Тоді як американський президент вважав це химерою, розуміючи неминучість краху європейських колоніальних імперій, підтримуючи такий розвиток подій. Як і Сталін, до речі, хоча, звичайно, лідери наддержав дотримувалися, користувалися різними намірами. Сполучені Штати боролися за вільний доступ своїх товарів на нові ринки, підтримуючи національні рухи за незалежність в азійських країнах. Ну, а крім вже прагнув до поширення комуністичної, тобто своєї влади на весь світ. Ну, ми ще дійдемо до Данка, ну, ми ще умремо, бо я, що до Японії, до Англії, сія родина моя. Ну, у такій художній формі цю ідею, це прагнення радянських германичів висловив поет Павло Коган, якому не судилося дожити до перемоги, він загинув від 1942 року в Сталінграді. Моне розумів цю небезпеку, тому ще 1944 року писав, зацитую, «Європі необхідне об'єднання, яке досягається не лише співробітництвом, але й добровільною передачею суверенітету європейських держав до своєрідного Центрального Союзу. Союзу, котрий міг би зменшувати митні тарифи, створювати більш широкий європейський ринок, таким чином протистояти реанімації націоналізму». Він був переконаний, що у Європі не буде миру, якщо держави знову почнуть гуртуватися на основі національного суверенітету політики, що з нього випливало, тобто політики, продиктовані міркуваннями престижу та захисту національних економік зовнішніх країн. Ну і у цьому, звичайно, його погляди не співпадали з політичним кредом генерала де Голля. Однак це не заважало їм поважати один одного і співпрацювати. От очолювши після визволення Франції тимчасовий уряд, де Голль саме Моне призначив головою комісаріату економічного планування. Ну, нечувані тоді на Заході. Інституції, яка розробляла програму заходів, спрямованих на модернізацію французької промисловості у рамках національного плану реконструкції, першого індикативного плану 1947-53 років. Ну, чимало істориків визнає, що діяльність цього органу, очолювано Моне, вже після відставки де Голля на початку 1946 року, у поєднанні з американською допомогою за планом Маршала заклала фундамент економічного відродження країни в роки Четвертої Республіки. Ну, тим часом Європа поступово оговтувалась від руйнівних наслідків війни. Головні політичні сили та інтелектуальні кола намагалися осмислити її підсумки та уроки, ну, водночас замислюючись над майбутнім континентом.
Головний висновок полягав у тому, що світ остаточно перестав бути європоцентричним. Нові центри сили перебували по той бік Атлантики та у Євразії. Більш того, згідно з Ялтинськими та Потсдамськими домовленостями, Європа виявилася розколотою навпіл, як і Німеччина, що вказувала не лише територіальну єдність, а й свою державність, наприклад, Європа. Центрально-східна Європа, за винятком Греції, опинилася за залізною завісою у радянській сфері впливу, ну, зі всіми наслідками, що витікали з цього факту, встановленим режимом народної демократії, де дуже швидко за підтримку Москви владу перебрали на себе комуністи, які відразу розпочали націоналізацію крупної і середньої промисловості, ліквідацію крупного землевладіння, а потім колективізацію сільського господарства і так звану культурну революцію, що означало знищення вільного слова і вільної думки. Все це супроводжувалося масовими репресіями та гучними політичними процесами проти ворогів народу, посиленням мілітаризації економіки та суспільства і так далі. Ну от насильницька сталінізація, тобто реалізація та сталінізація Центральної і Південно-Східної Європи, стали чи не головною причиною холодної війни. Страх перед перспективою повзучої совєтізації Західної Європи, особливо після лютневого 1948 року комуністичного перевороту у Празі, початку першої берлінської кризи, я маю на увазі блокади радянськими військами Західного Берліну, анклави, які перебували під контролем колишніх союзників на території східної незаконної окупації, де мешкало 2,5 мільйона чоловік. Ну, всі ці події об'єктивно прискорювали інтеграційний процес. Французький історик Буаєн іронічно зауважив з цього приводу. Важко заперечувати, що саме Сталін став бабкою, повитухою, єдиною Європою. Адже все більше політиків усвідомлювало, що західні європейці можуть захистити свої демократичні інститути лише від нас. І вже наприкінці 40-х років з'являються перші європейські організації. Спочатку у березні 1948 року Західний Союз у складі Великої Британії, Франції, Бельгії, Нідерландів та Люксембургу, спрямований як проти німецького реваншизму, так і проти радянської загрози. Це військово-політична організація. Ну а згодом організація Європейського економічного співробітництва, яка створювалася країнами, що приєдналися до плану Маршалла за участю США та Канади. Я, якось не спостерігаючи його, я розподілу плану тих коштів, які поступили до плану Маршалла і координації європейської діяльності європейських країн в сфері економіки. Ну, структура та діяльність оцих організацій
відповідали класичним методам функціонування міждержавних організацій. Тобто прийняття рішень відбувалося шляхом взаємного погодження з дотриманням принципу консенсусу. На цих же принципах, власне, будувалась і організація Північно-Атлантичного договору НАТО, яка була створена з ініціативи Лондону та Парижу, яку, звичайно, підтримали хоча Сполучені Штати Америки у квітні 1949 року, але це не була європейська організація, в принципі, європейських країн, навіть були Сполучені Штати і Канада, тому що європейці тоді, мені здається, зараз не здатні були забезпечити самостійно оборону своїх країн. Водночас Європою ширився досить потужний громадський рух на підтримку європейської інтеграції. Ну, Патрій постав ще уроки Другої світової війни у рамках європейського руху опору. Найбільш активними серед прихильників цієї ідеї були федералісти. Ще влітку 1941 року вони виступили з так званим маніфестом Вентотене. Його авторами були італійські антифашисти Альєрі Спінеллі і Ернесто Россі, котрі відбували покарання на острові Вентотене за пол цигарети недалік від Неаполя, звідки змогли передати цей документ на волю. У Спінеллі і Росі закликали до відмови від суверенної держави на користь єдиної спільної федеральної системи, створення якої, на їх думку, на їхні переконання, унеможливить війни у Європі майбутнього. Ну от, власне, з цього документу, маніфеста Вентотене, і починається новий етап історії європейського федералізму, що відновив ідею Федерального Союзу, яку свого часу озвучив Арістід Бріан. Оприлюднений у Женеві 1944 року проєкт декларації на підтримку цієї ідеї мав досить радикальний характер. Передбачалося утворення єдиного європейського уряду, спільної армії, котра підпорядковувала цьому уряду, виключаючи можливість утворення національних збройних сил, ну а також створення федерального трибуналу, який буде вирішувати суперечки між державами-членами і між державами та федераціями. Ну і в перші повоєнні роки повсюду, як гриби після дощу, в Європі створюються федералістські організації різних політичних відтінків. Від французького руху за соціалістичні Сполучені Штати Європи, Німецько-Швейцарського Союзу Європи, Британського Федерального Союзу, Довгої та Правої Організації Федерації. Ну, зрештою, наприкінці 1946 року, десь біля півсотні цих організацій зібралось, представників організацій зібралось у Парижі і об'єдналися у європейських федералістів, який у серпні наступного року у швейцарському містечку Мандрьо провів свій установчий з'їзд, де приймалися резолюції у дусі інтегрального федералізму. Водночас, на противагу радикальним та поміркованим федералістам, утворюються уніоністські організації, що виступали за політичний союз
суверенних держав. Ну, серед них найбільш авторитетними були рух за об'єднану Європу, на чолі з Дунканом Сандісом, це зять Вінстона Черчилля, французька рада за об'єднану Європу, на чолі з головним редактором впливової газети «Ле Монд» Рене Куртеном, колишній бельгійський прем'єр-міністр Поль Ван Зеєланд, що очолив Європейську лігу економічного співробітництва, куди вийшли бельгійські та французькі підприємці і відомі експерти, фахівці з економічних питань. Ну, комуністські організації дотримувались інших принципів розбудови єдиної Європи. На перше місце вони ставили міждержавне співробітництво, вважаючи, що неможливо перенести наднаціональний досвід Сполучених Штатів Америки чи Швейцарії на Європу в цілому. Лідером цього напряму став Вінстон Черчилль, який тоді очолював опозицію його величності в британському парламенті, виступав за європейський варіант співдружності націй на конфедеративних засадах з функціональним прагматичним співробітництвом урядів без будь-якого обмеження національного суверенітету. Ну, можу зауважити, що Жан Моне, який в цей час опікувався французьким планом реконструкції, не брав участі в жодній з цих організацій, ну, але уважно спостерігав за розвитком подій і, звичайно, вітав досягнення згоди про утворення координаційного комітету уніоністських федералістських організацій, який підготував та провів 7-10 травня 1948 року у Гаазі Європейський конгрес. Конгрес Європи. Його засідання відбувалося у Лисарському залі парламенту Нідерландів, де зібралися сотні, 800 делегатів, які представляли практично усі організації за європейську інтеграцію, ну і крім громадських активістів, до Голландії приїхало понад 200 членів національних парламентів, 60 міністрів, колишніх і діючих, багато представників політичних партій, спілок, що підтримував європейську ідею, представники різних конфесій, включно з архієпископом Кентерберійським. Ну і саме тут відбулося зіткнення позицій, підходів федералістів та уніоністів. Ну, як з'ясувалося, у підсумку останній перемогли на велике розчарування активістів федералістських організацій. Більшість європейських політиків не готові були відмовитися бодай від частини національного суверенітету. Проте ідея об'єднаної Європи завдяки цьому конгресу, який, звичайно, все розміщувався у тодішніх мас-медіа, ідея об'єднаної Європи набула широкого розголосу, буваючи все нових і нових прихильників у різних західноєвропейських країнах. Головним же наслідком Гаазького конгресу стало утворення в рамках Західного Союзу Комітету сприяння європейській єдності
діяльність якого, зрештою, привела до заснування у травні 1949 року Ради Європи. Ради Європи, утвореної спільними зусиллями громадських рухів та урядів, з розташуванням головного офісу у Страсбурзі, в старішній столиці Ельзасу, що було досить промовисто і символічно. Ну, її головними завданнями стали захист та зміцнення прав людини, верховенство закону і демократії у широкому сенсі, сприяння осмисленню європейської самобутності, європейської культурної спадщини. Однак ця організація, що безумовно сприяла утворенню та розширенню європейського правового поля, теж будувалась на класичних принципах міжурядової співпраці з суворим дотриманням національного суверенітету країн-учасниць, яких спочатку було 10 країни, що творили Західний Союз, тобто Франція, Великобританія, Бельгія, Нідерланди, Люксембург, плюс країни Північної Європи, Данія, Швеція, Норвегія, Ірландія і Іспанія. Ну, потім поступово приєднуємося всі нові держави після приєднання до НАТО. Греція і Туреччина, Ісландія, Федеративна Республіка, Туреччина і так далі. Але Комітет міністрів та Асамблея Ради Європи могли ухвалювати, як з'ясувалося, лише рекомендації, перебуваючи під постійним контролем з боку національних урядів та парламентів. Отже, зафіксуємо такий проміжний висновок. Рада Європи стала першою пан-європейською структурою гуманітарного та правозахисного характеру, заснованою на спільних цінностях правової держави. Її утворення завершує перший етап європейського будівництва, коли в важких повоєнних умовах були створені організації, що до певної міри структурували економічне, дипломатичне, культурне та гуманітарне співробітництво у західній частині континенту, хоча жоден із цих інститутів не був здатний втілити сподівання щодо справжньої єдності Європи. Ну і справді, цим організаціям не вистачало повноважень. З одного боку. Ну, а з іншого не було і механізму, здатного забезпечити виконання державами ухвалених ними рішень. Ну, а головне питання залишалося відкритим, у якому напрямі піде все-таки європейська інтеграція. Ну, і тут Жан Моне вирішив взяти ініціативу на себе. Йому було відомо про саміт міністрів закордонних справ Сполучених Штатів, Франції та Великобританії, що мав відбутися 11 травня 1950 року у Лондоні. На порядку денному стояло питання про реформування міжнародної адміністрації РУ і зняття обмежень на виробництво німецької сталі. Париж не мав шансів цьому перешкодити, оскільки Білий Дім і Вайтхолл виступали за, а тому потребував якоїсь конструктивної ідеї, щоб зовсім не втратити контроль за Німеччиною, за потенційною німецькою економічною потугою. Ну і хоча Федеративна Республіка вже відбулася як держава з основним законом, який відповідав стандартам ліберальної демократії,
Проте рани війни ще не загоїлись, і більшість французів дивилися з пересторогу на свого східного сусіда. Ну і тоді мене запропонував вихід з цієї драматичної ситуації. Вихід, що передбачав новий устрій Європи як федерації або союзу, недопущення нової війни між Францією і Німеччиною, а для цього подолання абсолютного національного суверенітету в інтересах забезпечення миру. І нарешті, як перший крок європеїзації металургійної промисловості. У другій записці міністру закордонних справ Шуману він вказував, зокрема, родовища вугілля та залізної руди залягають нерівномірно, але розташовуються в одному географічному трикутнику, штучно розрізаному державним кордоном. Постійне суперництво раніше призводило до постійних війн, котрі лише тимчасово вирішували проблеми. Вугілля та сталь були ключем до економічної могутності. Отже, злити їх видобуток та виробництво, ігноруючи національні бар'єри, означало позбавити їх потенційно небезпечного значення, перетворивши на запорогу миру. Але для цього необхідно створити принципово новий механізм, який би відрізнявся від існуючих органів міжнародного співробітництва, який мав би наднаціональний характер і не залежав від позицій національних урядів, зосередившись лише на спільному інтересі. Ну і крім суто економічної вигоди, як вважав Моне, поставивши ці ресурси під міжнародний контроль, можна буде зробити війну між Німеччиною та Францією неможливою. Ну ось так народилася ця ідея, котру, попередньо погодивши з федеральним канцлером Конрадом Аденауером 9 травня 1950 року, міністр закордонних справ 4-ї республіки Роберт Шуман озвучив спочатку на засіданні Кабінету міністрів, ну а потім і на прес-конференції для журналістів. Ну, план отримав науковій літературі назву «План Шумана». Але насправді його генератором, його промоутером був Жан Моне. Ну і не випадково саме в цей день, 9 травня, визначається як День Європи. Саме тоді було запропоновано створити Європейське співтовариство вугілля та сталі, першу по-справжньому інтеграційну організацію, організацію нового типу Європи. Ну, крім Франції та Німеччини, до Європейського співтовариства вугілля та сталі відразу приєдналися Італія та країни Бенілюксу, що на початку 1948 року об'єдналися у Митний Союз. Ну, я не стану розповідати про численні раунди переговорів, на одному з яких мене заявив. Представники країн, що прийняли пропозицію Франції, зібралися не для того, щоб поговорювати власні зиски, а шукати свою користь у спільній вигоді. Не стану також переказувати зміст дискусій, різного роду узгоджень. Скажу лише, що Моне досяг своєї головної мети. Європа розпочала об'єднуватися. 18 квітня
1951 року було підписано Паризький договір про утворення Європейського співтовариства вугілля та сталі. Ну і серед його органів Ради міністрів, асамблеї, Трибуналу справедливості і Верховного керівництва головним, звичайно, було останнє, якому країни учасники делегували частину свого суверенітету. Ну, це Верховне керівництво складалося з 9 осіб, 8 з яких призначалися національними урядами, а 9-й член обирався цією 8-ю. Ну і не дивно, що ним головою ставив Жан Моне, який з 10 серпня 1952 року очолив роботу цього співтовариства. Місце знаходження головного офісу у Люксембурзі, столиці Великого Герцогства. Ну і важливо підкреслити, що верховний орган загалом та кожен із його членів не залежали від національних урядів, хоча й ними призначалися. А рішення обов'язкове для всіх країн чистки приймалися у спільних інтересах більшості голосів після колегіального обговорення. Ну, не менш важливо підкреслити, що у розпорядженні керівництва Європейського співтовариства вугілля та сталі перебував також незалежний від урядів бюджет, який формувався за рахунок відрахувань від прибутків підприємств, які перебували під юрисдикцією співтовариства. Отже, схваливши план Шумана, а фактично план Моне, країни-учасниці Європейського співтовариства вугілля та сталі віддали перевагу так званому функціональному методу. Його принципом функціонального, тобто такого, що відповідав конкретним обставинам, функціонального перенесення деяких повноважень держави на національний рівень. Федералістський метод з його прямими виборами до Європарламенту і скликанням установчих зборів для розробки та прийняття федеративної конституції було визнано не своєчасно, не на часі. Хоча насправді у випадку з Європейським співтовариством вугілля та сталі йшлося все ж таки про створення у Західній Європі першої організації федеративного типу. Адже вона вже не відповідала класичному зразку міжнародної організації з принципом консенсусу, тобто одноголосного ухвалення основних рішень судотехнічними функціями секретаріату. Та й відсутність серед членів Великої Британії з її алергією на будь-які поступки власному національному суверенітету є непрямим підтвердженням федеративності Європейського співтовариства вугілля та сталі. Ну от успішний досвід та модель останнього мене запропонував перенести і на військову сферу, коли після початку Корейської війни, розв'язаний комуністами, Сполучені Штати поставили питання про внесок Федеративної Республіки Німеччини в колективну оборону заходу. Адже виникали паралелі між Кореєю та Німеччиною, двома розділеними державами. Особливо, якщо мати на увазі, що на території Німецької Демократичної Республіки стояло 25 радянських дивізій, підготованих за штатом військового часу, яким потрібно було не більше доби, щоб дійти до Ла-Маншу. Це загалом сприймалося як реально. Ну і оскільки відродження німецького вермахту, чи хай бундесверу в Парижі було неприйнятним, знову ж таки, з подачі мене, міністр оборони Франції
Рене Клавен у травні, у жовтні 1950 року запропонував розчинити німецькі, майбутні німецькі контингенти в європейській армії під спільним командуванням, спочатку підпорядкованим НАТО. Інститути Європейського оборонного співробітництва моделювалися на кшталт інститутів Європейського співтовариства вугілля та сталі. Включали комісаріат із 9 членів, Раду міністрів, асамблею і суд. І після напружених переговорів 27 травня 1952 року відповідний договір був підписаний у Парижі. Шість його країн-учасників мали передати головні питання своєї оборонної політики і більшу частину збройних сил Європейському оборонному співтовариству, залишивши під національним контролем лише обмежену кількість озброєнь і особового складу. Проте цей проєкт зазнав невдачі. Після того, як національні збори Франції, можливо, під впливом поразки у першій індокитайській війні, відмовились від його ратифікації у серпні 1954 року, що поховало плани європейського політичного співтовариства, які обстоювали голова Foreign Office Ентоні Іден та голова Асамблеї Ради Європи Бельгійц Форен Віспа. Ну і на знак незгоди з таким перебігом подій Жан Моне восени зробив ручну заяву, що 10 лютого наступного року йде відставку з посади голови вищого керівника Європейського співтовариства вугілля та сталі, створивши незабаром комітет дії за Сполучені Штати Європи. Це була маленька приватна наддержавна організація лідерів проєвропейських налаштованих політичних партій і профспілок, що мене розглядав як впливову групу тиску для лобіювання нових ініціатив. Ну і невдовзі він виступив ще з одним планом, згідно з яким європейська економічна інтеграція повинна розпочатися зі створення організації з атомної енергії. Сектору, де легше піднятися над національною замкнутістю, який дозволить в майбутньому прийти до угоди про ядерне оборонне співтовариство. Ну, до цього проєкту, можу сказати, європейська столиця поставилася прихильно. Ну, з огляду на успіхи Радянського Союзу у розбудові свого ядерного потенціалу, ну і чуток про відновлення ядерних досліджень в Німеччині. В обхід зобов'язань, які Японська Республіка брала на себе, вступаючи у Західноєвропейський Союз і НАТО, ну, оскільки де Європейського оборонного співтовариства Європейська армія провалилася, то Німеччина таким чином була інтегрована до Атлантичних структур. Цього французи не могли допустити, тому наполягли на те, що у березні 1997 року у Римі була підписана не лише угода про європейське економічне співтовариство, але і договір про Євратом, який поставив під контроль це небезпечне джерело енергії. Ну і до розробки цих договорів долучився безпосередньо, особливо до останнього. В обох випадках торжествували його ідеї, його принципи інтеграції, котрі інколи називають методом Моне. Ну, якщо коротко, то він полягає в наступному. Перше. Економічна інтеграція повинна передувати
політичному об'єднанні. Іншими словами, інтеграція має йти знизу вверх, а не навпаки. Друге, запорукою успішної інтеграції є принцип наднаціональності. Принцип наднаціональності, що передбачає передачу національними державами частини свого суверенітету над національним інститутом. І третє. У перебігу інтеграційного будівництва спочатку повинні вирішуватися прості завдання, щодо яких є згода всіх учасників. Ну і на цій базі мають створитися передумови для вирішення складніших завдань, стосовно яких на даному етапі спочатку існують непереборні розбіжності між учасниками. Метод полягає у підтриманні постійного діалогу між європейським органом, який відповідає за пошук вирішення спільних проблем, і національними урядами. Ну, це справді новаторський метод, що не передбачає утворення центрального уряду, але дозволяє знаходити рішення за допомогою Ради міністрів, ну, а напевної міри Європейського парламенту та суду. Цей метод став справжнім федералізатором Європи, дозволивши країнам спільного ринку подолати труднощі 60-х років, коли зіткнулися між собою концепції європейської вітчизни Вальтера Файнштейна, тодішньої голови Європейської комісії, та концепції Європи вітчизни Де Голля. Ну, між іншим, у 1957-58 роках Моне наполегливо намагався налагодити питання відносин між Європейським економічним співтовариством і створеним під гідрою Великої Британії Європейської асоціації мирних країн. Ну, втім, без особливого успіху, ну, водночас він наголошував тоді, що не треба витрачати нерви на Велику Британію. Вона завжди починає з того, що каже ні. Вона приєднається до Європейського Союзу, тому що в неї не буде іншого виходу. Врешті-решт так воно і сталося. Перше поширення європейського співтовариства 1993 року увійшла до них як повноправний член. Хоча нагадаю, що у 60-ті роки Лондону довелося двічі пережити вето президента Де Голля на вступ до ЄС 1963-67 роки. Ну і стресу Великобританія була серед тих 12 країн, які на початку 1992 року підписали Маастрихтський договір. Насною мірою утворення Європейського Союзу завдячує попередній інтелектуальній та практичній діяльності Жана Моне, який писав у своїх мемуарах: «Я завжди рухався по одній лінії, що не переривалася, під різними широтами, під різними обставинами. У мене була одна турбота – об'єднувати людей, вирішувати їх проблеми, допомагати їм усвідомити спільні інтереси. Я завжди прагнув до досягнення єдності, до колективних дій. Така моя природа». Ну, таким він залишався усе своє життя, продовжуючи в останні дні виконувати функцію творчого стимулятора ініціатив, які передбачали реалізацію тактичних кроків, спрямованих на досягнення стратегічної мети федералізації Європи. Помер він 16 березня 1979 року на 91-му році життя у провінційному містечку Монфор-ла-Морі, а з 1988 року його прах покоїться у Паризькому національному
пантеоні, тобто в іншому наше, до батьків, все ж таки, засновник Європейського Союзу, СК Національної культури Франції. До речі, його маєток, який розташований десь близько 80 км від Парижу, був придбаним на кошти Брюсселю, кошти європейських товариств, і зараз там регулярно проводяться такого зустрічі, наукові конференції, симпозіуми, часто його відвідують європарламентарі, або депутати національних парламентів, минулого року там була українська делегація. Тобто і після своєї фізичної смерті мене працює на ідею об'єднання Європи. Дякую за увагу, вважаю, що просто не розглянути. Початок об'єднаної Європи, і давайте перейдемо до обговорення. І можна я поставлю перше питання, просто користуючись правом модератора. Як ви так, тобто ви говорили про те, що ідея об'єднаної Європи виникла перше за все заради миру. А як ви ставитесь до такої тези, що демократія одна з однією не воює? Тобто зараз це, мабуть, вже якісь інші ідеї, а не просто ідеї миру. Тобто це вже для Європи. Що ви не що демократія між собою не воює? Я якраз згодна, мені цікава ваша думка. Думка про що? Чи демократія не воює одна з одною? Я наприклад, по воєнні роки, принаймні, я не знаю такого прецеденту. Якщо хто знає, хай мені підкажуть багато істориків, які не менш багато, ніж я. Підкажіть мені, будь ласка. Тобто, це взагалі, мені здається, хоча одна із запорук миру не лише в Європі. Тому я вважаю, що, скажімо, там Сполучені Штати Америки просувають цю ідею демократії. Можливо, не завжди маючи підстави для цього в тих країнах, де ця ідея просувається. Вони мають передусім, можливо, саме цю мету. Бо в умовах миру набагато легше розвивати, мені здається, бізнес. Гроші обробляють не лише ті, що вони не почали, тим, коли заробляють на війні, скажімо. Ну, просто я до того, що якщо сучасна Європа – це країна демократії, то, власне, ідея вже просто не війни між країнами – це ідея вчорашнього дня. І перед об'єднаною Європою зараз стоять, мабуть, вже якісь нові ідеї, ідеї іншого, вже більш глибокого порядку, ніж просто ідея не воювати один з одним. Нові ідеї підкидаються Європі від Сходу, знову таки. І взагалі то війна в Європі йде, але носить, правда, гібридний характер. Це не класичний, ви знаєте, як він був переслідний наш колишній сусід у Європі. Розколоти Європейський Союз, да, і до певної міри не успішно. Я маю на увазі навіть не Брекзит, не знаю, чи можна це розглядати як успіх зовнішньої політики Путіна, ну, але відкати вважаю якраз від демократії в деяких нових країнах Європейського Союзу, як скажімо, Угорщина. Та до певної міри і Польща, що як нас полюбляють говорити, що вона є адвокатом України і в Європі, розумію. Можна подумати, що Україна якийсь злочинець, ніж не ваше злочинець, що має наймати адвоката на Європейському суді справді. Ось ця загроза справді існує. Вона реальна, але маючи на увазі останні тенденції на континенті, все-таки мені здається, що попри усі складності, попри усі терористичні акти на крилах біженців з Близького Сходу і з Північної Африки, все-таки цей пік європесимізму, він залишився позаду. Європа має розвиватися далі, вона буде розвиватися. За якими шляхами? Ця еволюція, ми говоримо,
прогнозувати, але давай, давайте чекаємося спочатку виборів у Німеччині. Це дуже важливо для всієї Європи виборів. Ми потім вже будемо давати іспанами. Для мене, власне, спростування озвученої тези про те, що демократія одна з одною не воює. Зараз я його наведу, а перед цим я просто мушу зауважити, що наскільки я бачу з того, що є у відкритих джерелах, не воюють, мабуть, між собою демократії західної цивілізації. Ну, тому що, приклад, двох демократій, які чудово між собою воювали, ще Студенна війна, Ізраїль і Єгипет. Вважаєте, Єгипет демократично? А вже ж вони чудово демократично обрали свого лідера. Це авторитарний режим завжди. Демократія – це виключно, перепрошую, спосіб обрання. Які цінності при цьому просувають ті, хто обирають, це друге. Це передбачає те, що треба цінності політичні, так? Ну, протидійство. Ні. Я це не погоджуюсь, оскільки Єгипет – жодна арабська країна, з певною натяжкою колись можемо вважати такою Ліван, але насправді і Ліван, і навіть дуже сучасний, який сказав, що єдина країна, яка може вже людськості, є арабської весни, перейшла на демократію, не перейшла на демократію. Там де залишається перекарання, не говорять вже про Єгипетську 17, що часів маршала Сісі. Вибачте, на сьогодні. Ну, Насера, я перепрошую, обрали ж демократично. Як? Демократично обрали, голосування. Так назвали. У нас є фахівець близького сходу, тут це мій аспірант. Пане демократія мусульманських країн. Починає демократична країна на мусульманському сході – це Іран, якщо на тебе шкодить. А в мене питання. Не пам'ятаєте, був такий король французький Генріх, по-моєму, IV. Так. І в нього була ідея об'єднаної Європи. Ну, ідеї об'єднаної Європи, вони генеруються, мабуть, ще часів Карла Великого. Ні, у нього це було... Це було виписане і достатньо чітке. От чи досліджували ви, як ідеї пана Моне і пана того короля співставляються між собою? Ні, ну, ідея об'єднаної Європи має дуже довгу традицію. І насправді, от в центрі цієї ідеї були проблеми війни та миру. Тому що війнова Європа – це континент війн. З кухтом віку так існувало, можливо, що так лане народу людини, чи формах об'єднаних по державних, які відгорювались, неважливо навіть на яких засадах. Ці проєкти – це французький монарх, що, я не помиляюся, який жив на межі 16-17 століття, яку... Це проєкт герцога де Сюмлі. Так. Насправді ж в нього ідеї, просто артикулював, як Робер Шуман, значить, артикулював ідеї Моне, так і, можливо, король Генрі IV висловлював там якісь переборні кола свої думки, але це справді та ідея Моне. Це трішки ширше було, ніж переборні кола. Але ж об'єднання до пропозиції Моне, вони базувалися на міждержавному принципі. І саме про коаліції держав, ну, які могли утворювати якусь там конфедерацію, обирати якісь там органи, які мали керувати там цією або частиною Європи, ну всією Європою керувати було неможливо, оскільки значна частина перебувала під Османською Порту, не знаємо, да. Ну а потім Європа розколилася за часів Друга Генріха IV на католицькі протестантські держави. Це було нереально, це були всі утопічні проєкти. Вони не могли здійснитися в будь-якому разі, тому це ігра в ума. Це не єдиний проєкт, який існував. Я багато сам до речі, дуже цікава була думка, що спочатку повинна йти економіка, а за ним вже політика. Тому що це насправді правда. За скільки років мене якось сказав, що якби я починав спочатку, то розпочав без культури. Ну, це теж правильно, цінності. Тому що нам іноді не вистачає європейські цінності. Ще є питання? Задайте питання, в мене є ось колега. Може ще... Ви, скоріше, я вас питаю.
Ну теж, як я вважаюся, то велика наукава, то є теж розмахання. Це ситуація. Дорога зважень якраз в історії Європейської 52-го світової війни, але не так, оскільки Сергійович цьому проєкту виявляється Бог, то він сьогодні читав цю лекцію. Я хочу трошки сказати, чому я все ж таки назвав цю лекцію і яке, коли придумував, історія кардинал. Тому що якщо подивитися такі, от, є аспектичні якісь там інтернет-сайти, які обговорюють, то вони звертають увагу на одну річ. Да, вони ніколи не обирався як депутат законодавчого якийсь орган. Він завжди був служив в виконавчій службі, він був таким другорядним клерком. Дуже важливо функціонером, але який не був відомий широкому загалу взагалі. Але мав дуже великі зв'язки і в Америці, і в Великій Британії, і в країнах Бенілюксу, і у Франції. Причому він завжди намагався використовувати таке вікно можливостей. Бо якщо інші виходили, робили якісь маніфестації, вимагали проєкти зробити, то він цей проєкт в об'єднанні Вегідертастані покрав ще з 1543 року. Але запустив його в життя лише 1550 року. Але цей проєкт перманентно його озвучував. Він був не лише єдиний, хто артикулював до цього об'єднання. Були ще там Вестфальська економічна конференція 49-го року, багато промисловців про це говорило, бо він не лише. А він зрозумів, що коли є вікно можливості, коли є така потреба, то потрібно, ну це може такі для наших політиків, дещо буде, ну, буде така порада, що потрібно не лише критикувати, він не читати і далі. Але коли була, ну, потреба така, то він надав конкретний план міністру закордонних справ, і той просто-напросто взяв все це за основу і вже виконав як свою пропозицію, і це ми знаємо як меморандум Роберта Шумана. Ось, і тому, як говорять, сірий кардинал, тому що він мав дуже великі і добрі зв'язки з американцями. Він, коли починав працювати на чолі цього верховного органу європейського співтовариства Вегідертастайл, він добився дуже добрих умов та надання американського кредиту на початок діяльності цього співтовариства. Такі проценти не могли собі дозволити вибити жодна європейська держава, а він це зміг, американці це профінансували. Тому його скептики завжди говорять, що все це американський заговор по створенню єдиної Європи і таке інше. Але якраз і сірий кардинал, що він не приймав участі, наприклад, дуже багато в Європейському Русі, де були об'єднані федералісти, уніоністи, якраз які намагалися артикулювати до громадськості зі створення от Європейської Федерації. Він був досить нестандартним федералістом. Ну, ми говоримо, що він такі федералістські погляди мав, але це були не стандартні федералістські погляди, бо той же Д'єро Спінеллі і інші, вони якраз намагалися піти політичним шляхом, от, через законодавчі органи, приймалися там різні резолюції, наприклад, в Італії, Німеччині на підтримку якраз от, створення установчих зборів, які створюють ці Сполучені Штати Європи. На жаль, мене не приймав цьому ніякої участі майже, ось якби слід лубав. Але він віддавав перевагу на роботу очков з конкретними персоналіями, конкретними політиками, які потрібно за рахунками якраз проводити всі ці ідеї життя. Ну і його якраз зусилля справдилися, він став тим, хто зміг обійти всіх цих видатних поступів, як Вінстон Черчилль та інші створені європейських спільнот. І став батьком мобільного ліку. У мене з вас Сергій кардинал мені асоціюється не з католицьким священником, а з Михайлом Сусловим. Кардиналом політбюро ЗКПР, тому мені дуже сподобалось. Але зрештою пояснив. Ще є питання? Ну, тоді в мене теж ще одне питання. А от, власне, весь час йшла мова про те, що частина суверенітету передається вище, тобто над державним органом. І зараз наш північний сусід, він теж дуже на це напирає, тобто вони зробили суверенітет такою суперцінністю самою по собі, яку в жодному разі не можна віддавати, і весь час вони нам кажуть, що от ви Україна, ви віддаєте свій суверенітет, ви керовані зовнішньо. Так от, наскільки в сучасних умовах
ідея повного суверенітету дійсно є цінною. Тобто наскільки в сучасних умовах суверенітет може бути повний суверенітет такою вже цінністю сам по собі? Я вважаю, що умова ліквідації абсолютно суверенітету взагалі немає ніде. В жодній країні, навіть в Америці. Щоб зрозуміло, настільки світ вже інтегрований, і переводиться і фінансово, і міські долі, і інші. В умовах інформаційної революції, що ми живемо, і всі мережі, які оплутують світ, планету, далі немає кордонів для спілкування, для створення якихось там будь-яких політичних, там, економічних груп та інтересів, як завгодно, то забезпечить навіть Росії абсолютний суверенітет. Це приведе лише до швидшого вибуху цієї держави, яка буде до якоїсь до ізоляції. Ну, але я не думаю, що для Росії така величезна країна, що там можливо ізоляція на кшталт північної Кореї. Просто це держава. Рано чи пізно, чи під тиском на свого абсолютного суверенітету, але ж там немає справді суверенітету держави. Там, де держава, вона особлює одна людина. Да? Колись це був там, хан Золотої Орди, да? Потім великий князь, там, потім цар, генеральний секретар, зараз президент Російської Федерації. Все замикається на одній людині. Значить, є Путін, є Росія, є Росія. Думаю, це архаїка, це навіть не 20-та, а десь там 19-та століття, тому ставити мету, боротися за абсолютний національний суверенітет, це безглуздо. Ну, хоча, звичайно, йдеться не про передачу певних сегментів, які будуть працювати на інтерес конкретної країни. Вбачаємо в цьому інтересі, то передаємо. Чи вбачаємо, не передаємо. Взагалі, в Європейському Союзі працює цей принцип субсидіарності. Питання вирішується, переноситься на ту рівень, на той рівень, де вони ефективніше вирішують. Якщо вони розуміли, що вирішується надмашина, значить це вирішується в Брюсселі європейській бюрократії. Якщо на національному, на спальному, якщо навіть на місцевому, то регіоні. Ну і це цілком, здається, ефективний механізм, хоча він трошки заржавів, звичайно, і тому є певне відтворення цієї ідеї, певне посадки європейського суспільства, європейських країн, тому що ми спостерігали, наприклад, останні думи про країну. І його публічні конгреси набирали шкіл рейтингів, мають великі фракції у національних парламентах, але це не перший такий період кризи, це криза, напевно, але ж криза може бути і виглядом Криза була і 70 років, і 60 років, коли Франція адміністративно зробила російські рівниковини до Європейського Союзу. Криза була і 70 років, яка вже пояснювалася з кінафтовим шоком. До речі, 80 років. І європесимізм переважав на початку 80 років. Але ж потім це так заподобало. Буде якась інша модель, сприяти про стан четвертого федерального канцлера, що запропонує разом з Марком, я зрозуміло. До речі, це теж цікава новість, перше психологічний момент, тому що Радянський Союз в час якраз своє населення, що захист це суцільна криза. Тобто там криза. І потім це наслідувала Росія, вона теж лякає, що там криза. Але насправді дійсно західні кризи це імпульс для нового року. Вони долають через це якісь. Росія
досягнення відновлення своєї державі, де вважені 1600 років, покладена лінія Ну, а зараз, ну і дуже ж нещодавно референдум, колишній прем'єр планував зробити цю клінчу між Лондоном і Едінбургом, виходився на референдум на Зеленій партії, це було затому. І тоді ідею незалежності партії підтримав 45% мешканців. Ну і на цьому питання було закрите, і цей успіх консерватори здавалися перенести і на наступний референдум. Взагалі-то для Великої Британії ця права демократії, вона ж не характерна. Перше, британці голосували на референдум у 1975 році, якраз щодо погоджувалися на членство Європейського Союзу, не погоджувалися. Вже після того, як Велика Британія пішла до ЄС, і тоді підтримали. Громадян на Великій Британії підтримали від трені 66%. А тепер вийшло так, що за Брексит проголосувало на 20% більше. Проте шотландці, громадяни Північної Ірландії, там і Далі Бухару, вони проголосували за Європу, за те, що Україна залишилася Європейським Союзом. Значить, створила нову політичну ситуацію. Ну, завтра у нас, завтра чи сьогодні? Завтра. А не вийшло, сьогодні? Сьогодні, поки ми розмовляємо, якраз закриваються виборчі дільниці, бо вони там трошки раніше день починаються, так? І цікаво буде дізнатися про ці результати, але це інші результати. Це там чи отримає консервативна партія більшість в парламенті, чи не отримає. Чи залишиться в неї прем'єр-міністром, чи яке вам можна визнати від стану. Але незалежно від цих виборів, шотландці налаштовані рішуче на те, щоб залишити зв'язки, які були раніше, з Європейським Союзом. Це можливо або шляхом виходу складу Великої Британії, що не передбачено, не писано в Конституції України. Ну, нема таких механізмів. От просто так взяти ще один референдум провести і сказати на цьому, що ми вийшли до Великої Британії, що пан є, не може. Бо останнє спочне рішення за Вестмінстером, за британським парламентом, де шотландці в будь-якому разі немає більшості. Це країна з 5-мільйонним там населенням, і населення Великої Британії там майже 70%. І, звичайно, більшість депутатів парламенту формують англійські колеги. І, звичайно, англійські колеги це не погодяться. І тому тут виникає серйозна ситуація. Це серйозніше, можливо, ніж в Іспанії. Бо ну, це країна, проте, демократична. Я думаю, що ми говорили там про цінності ліберальної демократії, вони мають показати ці цінності. Вийти з цього глухого кута, бо шотландці обов'язково наполягати на своєму, правильно на своєму, ми можемо тільки спостерігати, що сьогодні цікавість справити. Да, ну, світ став турбулентним. Да. Можна? Можна. Я просто продовжую. А, продовжую. От недавно іспанський міністр иностранных дел сделал интересное заявление, что если Шотландия станет независимой и попросит членства в ЕС, то мы не будем все же блокировать. Это, до этого Испания удержала Шотландию и заблокировала членство в ЕС. Да. Почему? Понятно, что пример Шотландии – это пример для Каталонии. Да. Вот. И Испания, как у меня, боится потери Каталонии, поскольку это небольшая вроде автономная провинция, дает чуть ли не четверть продукта экономического в Испании. Это даже больше. Вот, и вероятно, что это просто запустит процесс, потому что за Каталонию могут последовать игры. Нет, там вот. Нет такой угрозы для Галисии нет, ну разве что страна Баску. Ну, вы понимаете, это все, все постепенно, да. Вот, и просто к чему, что тут, если Шотландия все-таки на протяжении всех там, 300, сколько, 400 почти лет, да,
сохраняла какие-то формальные признаки своего суверенитета. Это всегда был союз, равноправный формат. Вот, уже я говорю, что Великобритания просто не имеет морального ресурса и со Шотландии проголосовать за независимость, не стало ли насильно удерживать Шотландию, если его составят, поскольку так сказать, там уже эволюционировала культура до того, что держать кого-то с силой в своем составе, это просто глупо. В Испании страшная истерика, я просто слушаю испанские новости, каждый день дикая истерика, что каталонцы, да, проклятые, хотят отделяться, да, и так далее, и так далее. То есть мы видим, что в Европе на самом деле в каких-то вопросах вовсе не будущее, а прошлое. Да, Европа в вопросе самоопределения бездержавных, безгосударственных наций не опережает постсоветское пространство, а отстает от значительности. Да, потому что каталонцы это еще имеет много правда, и это еще далеко не самый худший случай. То есть тут очень интересный вопрос, что Европа, с одной стороны, объединяется, да, укрупняется, с другой стороны, дробится. Да, потому что это объединенная Европа вовсе не обязательно должна быть объединением так называемых национальных государств, которые в случае там, Испании и Франции представляют собой империи. Да. Это может быть объединение более мелких, ну, просто несколько случаев будет, потому что не ходят отправления на сотни мелких образований. Да. То есть тут процесс одновременно регионализма, да, раз в уравнении одновременно построения Европы. Я не вижу никакой проблемы, кроме как для испанцев, конечно, то, что колония станет независимой от Шотландии. Никуда нет. Не останется там, где там останутся такие же люди. Если, так сказать, глупости не наделаются, то не наделают, придерживают открытой границы. Да, но им же угрожают, что их не пустят есть после. Почему не пустят? Нет, ну там есть просто процедура, вот, ну подальше заявки, почему не пустят? Хотя, с другой стороны, да, но есть определенные опасения, что Испания будет блокировать, чтобы решение Европейского совета принимается консенсусом. Но я не исключаю, что значит, начинается вот после Брексита некий новый этап развития Евросоюза, когда будут меняться правила игры. Когда будет не консенсусное голосование, а квалифицированным большинством, например. Когда одна страна, ну это смешно, когда, скажем, там Мальта и Республика Кипр, значит, нам уже в этом решение принято Британии, Франции, Германии, Италии. Италия тоже, между прочим, вот, может разделиться на три части, вот, причем ну, по территориальному, а не по национальному признаку. Вот, ну хотя, может быть, посмотрим, там лежит воспоминания. Ну, поймите, простите, что я перебил, может просто очень плохо себя представляю, что такое так. Да? В Италии половина населения перешла в итальянский язык при Берлускони. То есть Италия это настолько другая идея, которая... Потому что Африку говорил, что если создали Италию, то надо создать итальянцы. Итальянцев нет, на самом деле, это искусственно следовательно итальянская нация. Если я сторонник политической нации, поэтому... Але в мене тут зауваження, що дійсно за умов об'єднаної Європи, наприклад, от, ви згадували Мейзаса Лотарингію, яка власне зараз мешканця Мейзасу, тобто проблема, наприклад, якщо в нас наші, ну, наші громадяни, які дуже люблять північного сусіда, як в них там родичі, ну дійсно вони починають там казати про кордони, що я там повинен їздити, там ТСЕ. Але, наприклад, якщо з Ізаса там лотарінки можна не те, що до родичі, можна на роботу їздити через кордон і просто цього кордону не помічати, то врешті-решт, ну чому я і задавала питання про суверенітет, от саме це вже не має такого значення. Тому ці, може, більш дрібні національні створення, ну, це буде нормально в рамках обмежень об'єднаної Європи. Для певної частини суспільства це має значення, історична ностальгія. Але Європа об'єднана. Не забуваємо про культурного імперіалізму. Франція не хоче завойовувати вже нікого, але зато французький язик, французька культура до сих пор не саме настояща імперська гордість. Ну, як і російська мова, це теж імперська. Підтримується на державному рівні, є ж рухом на фоні. Але, на жаль, якби російська мова просто залишалася імперською гордістю, то тут ще можна було погоджуватися. Оскільки за російською мовою приходять російські танки, ну тут вже починаєш напружуватися. Так, а у вас ще було питання? Це ви говорили про те, як у
радянська наша Юлія Поснійна нагородження тримала, що ось у них там було криза. Нині у Росії теж говорять, що криза в Європі. А чому вони так говорять? Чому росіянам так, чому вони так готові радіти, тому що щось не йде у об'єднаній Європі? Це яким чином об'єднання Європа ослабляє Росію, коли це бачить? Чи це просто якась пропагандистська? Ні, ну Європа насправді от переживає серйозну затяжну кризу, починаючи, мабуть, ще з 2007-2008-2009 років, коли вибухнула фінансово-економічна криза, вона розпочалася в Сполучених Штатах, там справа. Великої групи супербанків, Ні, ну це ж іпотека була, сорі, це іпотека була. Просто перегріта іпотека, яка вставила всю банківську систему через механізм звичайної. Дорога є світовою валютою, і там же вкладники не лише американці, всього світу і проблеми. І це зачепило європейські банки, і взагалі це створило серйозно спадну економіку. І різко підняло рівень там безробіття і інших соціальних. Не гарантії. Ну, а деякі європейські країни, країни Євросоюзу, ну, прямо скажемо, зловживали спільною казною, як і жрестила. Де у нас борг 88 мільярдів, і це жахливо, це справді жахливо з нашими доходами в казну, бо дирява якось там. А у Греції там вже здається за 300 мільярдів. Ну, та під 400 вже підійшли. За 400, бачите. Як це змінюється? То це власне не криза, це криза. Ну і криза пов'язана з ситуацією на Близькому Сході після цієї арабської весни, коли сотні тисяч, можливо, вже мільйони цих біженців, чи просто почні кращі життя не містилися, приміщаються до нього шляхами. То була порушена Європа, це створює напругу. Соціальні там, інститути багатьох країн, і це виникло порозуміння між національними урядами, деякі з яких не згодні приймати цих біженців за квотами. Бо це порушує якийсь там внутрішній етнічний, конфесійний баланс, це веде до так чи інакше, все ж таки веде, що не всі згодні справи економіки є до підвищення злочинності, до терористичних актів, які щось дуже часто вже стають в Європі. Ну, можна дискутувати, хто за хто чи що за цим стоїть, чи ісламська держава, чи інша держава. Але це проблема, і це створює напругу в Європейському Союзі, і справді інститути управління теж перестали функціонувати ефективно. Все ж таки це був проєкт еліт, а не народних мас. Так? Це елітарний проєкт, який реалізувався і до певної міри був успішним. Тепер він перестав таким успішним, бо значна частина тих народних мас перестала його підтримувати, не відчуваючи користь для себе цих інституцій. Так? І завдання оце, ну що, можливо, і нового покоління європейських лідерів, на кшталт Макрона, якраз і буде запропонувати якусь таку більш ефективну, можливо, більш гуманну модель, бо соціальні проблеми не лише в Європі, взагалі в світі, в тій же Америці будуть наростати. Бо ці нові технології вони вимивають десятки професій. І не кожна людина може перебуватися. Справу і забезпечити себе і свою родину, і свою родину, і свою родину.
Я перепрошую, от дивіться, є... А чому я радію з цього приводу? Ну, тому що вважаю, скрізь ворогів, тому що... Ну, понятно, так. Да. Я про Канаду. Знаєте, є така чудова українська країна – Канада. І там є чудова провінція Квебек. Ну, Альберта, ні, ну Альберта – це наші, а Квебек – це трішки французи. Так от. Да. А от, чи не знаходите ви певних паралелів між прагненням квебекців до автономії? Вони мають не ширшу автономію, яка розумна. А вони ще чогось хочуть. І каталонців, і шотландців. Ну, в цьому є схожість, так. Єдине з єдиною різницею, що шотландці та каталонці – це корінне населення, а все-таки англоканадці, франкоканадці – це переселенці. Ні, ну, дивіться. Не єдині. Ну, дивіться. Але паралелі можна проводити. Я чому ж про це кажу? Що ті франкоканадці, як ви їх називаєте, вони там 250 чи 350 років мешкають, да, уже? Ну, приблизно. Да? Ні, ну, як? Французька Канада, вона існувала десь у середині 18 століття, а потім, після цієї семилічної чекли. Ну, так. Вона стала британською, перейшла по французьким Квебеку, ну і всі інші там французькі. Ну, скільки років там оті, типу, французи, сепаратісти живуть? Ні, заселення, французьке заселення Канади розпочалося на початку 17 століття. Ну от. Це я от до чого кажу, що у нас є такий же інтересний анклав в Україні, от там ближе к Запорєбріку. Де? Ну, к Запорєбріку. Ну, там Донецька, Луганська, а, да, да. Вони теж кажуть, що ми типа Квебек. Ми Квебек. Ми Каталонія. Пробач, я згадала одразу да. Цю приказку українську, що коня підкувають, а жаба і собі лапи. Це я розумію. Так я у пана професора хочу дізнатися, в чому різниця між тим псевдо-Квебеком і нормальною Шотландією, нормальною Каталонією. От і все, на камеру. Це лише для наших читачів. Все, вот это очень хорошо. На этом мы зафиксируемся. Ще питання є, чи ми вже хочемо перейти до обговорення в кулуарах? Хочемо. Да, я так розумію, що більш питань нема, але не розходьтеся, тому що ми продовжимо в кулуарах. Бесіду не під камеру, ви можете обговорити ті питання, які ви не встигли задати під запис. Да, я всім дякую, що ви прийшли. Я дуже дякую пану Сергію за те, що ви прочитали на цьому. Справді, чоловік читав вперше в житті, я ніколи не читав. Бачите, ми були вперше. Дебют. І дуже дякую, бо це дійсно важлива тема. І хоча я казала, що ніяких анонсів робити не буду, але для істориків зроблю. Все ж в мене вже є домовленість на вересень, домовленість на історичну тему. І у вересні в нас виступить пан Дмитро Миколенко з історичного факультету, і він хоче поговорити про тоталітаризм. Тому теж у нас буде цікава тема, ми будемо говорити якраз, що таке, що таке тоталітарна країна, може поговоримо про те, що таке гібридні режими, власне, Юра, чим відрізняються гібридні режими від демократії. Хвилинку, давайте все-таки про демократію. Ну, так, Афіни теж були демократією, але там були раби. Давайте про ліберальну демократію говоримо. Я думаю, що такі гібридні режими. Я вам всім дякую за увагу, дякую ще раз вам. І давайте на цьому ми позитивно завершимо сезон. Дякую.